Виявляється, в родині Слави Фролової зростає майбутня скрипалька. Шестирічна донька ведучої кілька років вчиться грати на цьому музичному інструменті і вже може похвалитися першими успіхами. З'ясувалося, Серафима досить давно виявляє інтерес до музики. Першим інструментом, який припав дівчинці до душі, стала скрипка. Ведуча Лілія Ребрик чекає дитину. Раніше вона не коментувала інформацію про свою вагітність, а тепер розповідає, як повідомила цю новину керівництву. «Я розумію, що є терміни вагітності, на яких про це не говорять, але в моєму випадку це було б неправильно, несправедливо. Я прийшла і розповіла все головному продюсеру. Керівництво, як і колеги, радо сприйняли новину». Тіна Кароль вміє вражати на своїх концертах. І одна з її родзинок – це неперевершені сукні й костюми. Нарешті стало відомо, одяг для шоу співачки створює легендарний будинок моди «Le Bourgeoisie» в Кувейті. Переможниця Євробачення 2016 українська співачка Джамала стане суддею нацвідбору на Євробачення 2018. Як і щороку, я очікую хороших пісень, цікавих особистостей на сцені, харизму і божевільну енергетику, що йде від виконавців. У минулому році було багато хороших артистів, але такого, хто був би на голову вище інших, на мій погляд, не було, розповіла співачка.